Знову називаю асоціації, а ви пробуєте вгадати, що це за країна. Батьківщина русалочки. О, це Данія? Данія. Так, Даня. А хто написав русалочку, знаєте? Андерсен. Точно. Одна з найщасливіших країн світу. Або Швеція, або Норвегія, Близько. або Фінляндія. Близько. Данія? Так. Данія. Ну, я знаю, що хтось зі скандинавських країн. Одна з найщасливіших країн світу. Фінляндія. Інша. Це Північна Європа 100%. Ну, Ага, тут Скандинавія, або Фінляндія, або Швеція, або Норвегія. Так, поряд, дуже поряд. Що ще залишилось? Так. Високі податки. Усюди. Франція. Так, далі. Це країна, в якій з'явилась компанія Lego. Данія? Так. Ніфіга собі. Я думав, що це буде складно про Данію. Але всі вгадують, я в шоці. Лего, всі люблять Лего. Називаю асоціацію, а ви намагаєтесь згадати, що за країна. До цієї країни входять Фарерські острови та Гренландія. Боже, ні, так не згадаю. Одна з найщасливіших країн для життя. Боже, це якась скандинавська країна. Поруч. Лего. Боже, Данія? Так. Данія. Так. Вгадали. А які ще асоціації про Данію? Їхній прапор, мабуть, червоний і білий хрестик. Мабуть, що це холодна країна і, не знаю, якщо чесно, нейтральна. Я буквально нещодавно там була. Ось, і там в Леголенд, так. Мабуть, доволі спокійні люди, дуже спокійні люди. Які в тебе асоціації про Данію? Асоціації все ті ж самі, позитивні. Данці дуже такий народ своєрідний, цікавий в плані. Він відрізняється дуже сильно як від німців, хоча живуть дуже поруч, і як відрізняється від тих скандинавів, що живуть саме на півострові скандинавському. У них там свій світ, свої традиції. Якщо чесно, мені не зрозуміти їх підхід до життя, бо він такий більш домашній, такий, але кожному є своє місце. Мені подобається їх клімат, їх розташування, такий він трошки, можливо, для когось сумно, що холодно і постійно йде дощ, але мені приємно. Це така естетика, яка мені подобається, тому класно, Данія – це класно, як і вся Європа. А взагалі, які ваші ще асоціації і ваше відношення внутрішнє до Данії, до данців? Я б дуже хотіла побувати у Данії. Для мене взагалі скандинавські країни – це також дуже цікава тема. Але що мене трохи лякає, це дуже холодно, короткий світовий день, тобто навряд чи я б змогла там жити навіть на перспективу, тому що я людина, яка любить тепло і сонце. Так, люди доволі відкриті і спокійні, тобто час там в містах іде якось повільно. У нас в Києві це якось швидко-швидко, є якийсь темп міста, а у них там зазвичай все дуже так миротворно, спокійно і неквапливо. А яких відомих данців ви можете назвати? Данців? Ох, класне питання. Данія. За цим ще важче буде. Я знаю з усіх інших країн Північної Європи, а з Данії не знаю. Ну, я можу тільки сказати данського дослідника Морген Гессен, він відкрив в Копенгагені Поліс-центр. Це сучасник наш, він ще досі живий, працює. Оце щодо данців. Ну, треба якогось стримного короля назвати середньовічна, там якийсь там Гарольд Широкий, або там Гарольд Квадратні штани, або ще щось. Це генератор імен стрьомних королів Данії, так? Будьмо відвертими. Історія Англії – це історія Едварда і Річарда, історія Франції – це історія Людовіка і Карла. Враховуючи, що їх було 18. Наполеона забув, тебе з'їдять. Якого Наполеона? Першого, другого, третього? Добре. Чи знаєте якихось відомих данців? Ганс Крістіан Андерсен, чи він не данець? Так, данець. Так, Ганс Крістіан Андерсен. Може ще когось? Все. Ну, теж непогано. Хоча б один. Так. А може знаєте ще якихось відомих данців, окрім Ганса Крістіана Андерсена? Ви знаєте, я весь час плутаю Данію, Швецію, Норвегію. І боюся пальцем в небо.
А може знаєш якихось відомих данців? Оце вже важче. Відомі данці. Хіба що, от не знаю, зараз, можливо, дурню скажу, але, а можливо і ні. Казки писав зараз. Казки. Ганс? Ганс Христіан Андерсен, так. Чи знаєте ви щось про допомогу, яку здійснює Данія, данці відносно України зараз? О, це тут нещодавно навіть було про те, Данія. що Данія ухвалила там військовий пакет, що здається на 4 мільйони євро, якщо не Мільйони чи помиляюсь. мільярди? Хіба мільярди? Ну, мільйони маловато. 4 мільйони, Рома, це Подивіться на на Данію. 2 години постріляти. Ну і так і Данія невеличка. Зараз все вже в мільярдах іде. Ну, пам'ятаєш, що ж 4 точно. 4 точно. І Данія. вони долучилися до кампанії по підготовці пілотів підготовці пілотів F-16. Вони ще, здається, одні з першими, подібно з Нідерландами, долучились до цього. Що ще можна сказати? Найкраща піхотна школа в Європі. Вони навчали спочатку війни військових. І здається, то вони з СБУ допомогли там щось Північний потік другий підірвати. Я так не Це інсайди якісь. як я це казав, це треба вирізати. Про допомогу Данії що знаєте для України? Ну, я впевнена, що допомагають. Мені також здається, гуманітарка 100% щодо військової. Я не впевнена, не буду казати, не знаю, але гуманітарка, я думаю, була. А що ти знаєш про допомогу від Данії Україні? Допомога від Данії, ну, по-перше, Євросоюз, якби фінансова допомога, да, все це доєднується. Я начебто бачив, що данці передавали якісь БМП чи щось таке, але, знову ж таки, конкретики не знаю в плані, які моделі, що саме. Можливо, ще якісь гуманітарна допомога 100%, патрони, можливо, якісь. Ну, воєнна допомога була від Данії, начебто. Щось передасте данцям від нас? Привіт. В будь-якому випадку дякую. Навіть просто за моральну підтримку, якщо данці підтримують Україну, навіть вони, не їх уряд, це дуже круто, це дуже щиро. І я сподіваюся, що коли завершиться війна, ми будемо вітати людей із Данії в Україні, не тільки в Києві, а в усіх інших містах. Ми будемо дуже раді їх бачити. Що би ти передав данцям? Величезно дякую, знову ж таки, як і всім двом країнам до цього. І те, що мені дуже подобається їх культура, як і тих країн щодо цього, я хотів би там побувати, чесно. Я був в Німеччині, але до Данії не доїхав. Дуже хотілося б і в Данії побувати. Тому клас, дякую данцям. Зрозумів. Може, щось хотіли би передати данцям від українців? Привіт. І теж подякувати за допомогу, якщо вона надається, і просити всіх більше допомоги Україні, бо там нам це треба. More weapons, you know. Ось. І щоб вони, не знаю, теж процвітали, приїжджали до нас і підтримували Україну в її боротьбі, бо вона недалеко, в принципі, від Європи. І це їх теж стосується, як і всієї країни в цій боротьбі. Тому це, мабуть, все. Дуже дякую вам. Дякую.